Підтримати чернігівців, житло яких було повністю чи частково зруйноване росіянами. На сесії міської ради 21 лютого прийняли нову соціальну програму надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям багатоповерхової забудови міста, помешкання яких були пошкоджені чи зруйновані внаслідок російської військової агресії. Це перше не компенсація понесених збитків мешканцями нашого міста. Це саме матеріальна допомога. Її розмір може бути більший, може бути менший, але він коригується з можливостями міського бюджету. Якщо ми говоримо про компенсацію, це, звичайно, питання до репарацій країни-агресора, які будуть нею виплачуватися після рішень трибуналів. Це питання, в тому числі, про державної підтримки, підтримки міжнародних партнерів. Міський бюджет не може відбудувати зруйновані понад 1000 будинків приватного сектору, бо це десятки мільярдів гривень. І люди, які втратили житло або ще житло пошкоджено, вони забезпечені на даний момент тимчасовим житлом від міста, всі до єдиного. Через постійні обстріли та бомбардування міста росіянами в лютому-березні 2022 року Чернігів зазнав серйозних руйнацій та пошкоджень. Значні руйнування отримали 146 багатоквартирних будинків, а це майже 13 тисяч квартир. Ще 729 багатоповерхівок зазнали пошкоджень різного ступеня. Незважаючи на колосальні збитки, місто, не чекаючи закінчення війни, вже в травні 2022-го розпочало поточні та капітальні ремонти багатоповерхівок власним коштом. Також у муніципалітеті була прийнята низка програм підтримки містян, які постраждали від злочинних дій російських окупантів. Зокрема, й програма часткової компенсації малозабезпеченим на заміну вікон. В цій програмі вже 15 мільйонів було виділено, 647 господарств вже подали заявку, загальна сума, половина приблизно всієї програми вже виплачена. Дія програми продовжена і майже 700 людей її скористалися. Так само рішенням виконавчого комітету міської ради від 9 серпня 2022 року затверджена програма надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста, власникам приватних житлових будинків, і 1600 власників, навіть 1715 власників отримали матеріальну допомогу на суму майже 30 мільйонів гривень на даний момент, і програма продовжує працювати. І також затверджена програма надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, наших захисників і захисниць України. І матеріальна допомога на даний момент надана вже майже на 4 мільйони гривень. Оскільки бюджет міста теж поніс значні втрати через бойові дії, аби мати змогу відновлюватися і підтримувати людей після того, як ЗСУ відігнали росіян від Чернігова, місто активно залучає до співпраці і допомоги у відбудові і іноземних партнерів з країн-союзників України. Завдяки плідній співпраці Чернігівської міської ради з міжнародними партнерами та донорами вже на сьогодні було відремонтовано більше тисячі приватних будинків, це маленький та середній ремонт, а також біля 2500 квартир в багатоповерхівках, і надалі ця праця продовжується. Загальний бюджет нової програми становить 20 мільйонів гривень. В залежності від пошкоджень ця допомога складатиме від 5 до 20 тисяч гривень в залежності від ступеня руйнувань. Це не відшкодування, а саме матеріальна підтримка посильна для бюджету. Перелік документів і деталі, як податись на участь у цій програмі, на сайті муніципалітету. Обранці, що співпрацюють з міжнародними фондами, щоб залучити кошти на відбудову Чернігова, закликали колег активніше працювати у сфері залучення допомоги місту, аби у нього з'явилась можливість, зокрема, збільшити соціальну допомогу людям. Програма дуже важлива. Якщо депутати мають пропозиції, як наповнювати бюджет, співпраці з міжнародними партнерами, які теж допомагають нашим містянам, то я прошу долучатись, бо ми дуже багато спілкуємось, там залучаємо інвестиції якісь. Під час пленарного засідання затвердили й новий список з 37 вулиць та провулків Чернігова на перейменування. Зокрема, вулиця 1 травня стане проспектом Михайла Грушевського, Білова – 1-ї танкової бригади, а Орловська – Небесної сотні. Сквер, що розташований біля будівлі муніципалітету, до 400-ї річниці отримання Черніговом права на самоврядування називатиметься сквер Магдебурзького права. Ми називаємо вулицю на честь героїв і на честь окремих військових підрозділів 1-ї танкової бригади. І інші вулиці, які в рамках дерусифікації і відмови від топонімів, пов'язаних з країною-агресором, в принципі, це правильний напрямок
просвітницький напрямок культури, духовності, історичної спадщини. Традиційно розглянули і запити депутатів та депутаток, які вони подають від імені своїх виборців за результатами роботи в своїх округах. Щоб встановити дитячі майданчики чи докомплектувати існуючі, розуміючи, що це досить немалі кошти, пропоную існуючі дитячі майданчики докомплектувати наступними елементами – гіркою, гойдалкою, кругом чи ще якимись елементами. Таким чином ми зможемо надати майданчикам певної привабливості і без повного демонтажу та відгукнутися на побажання наших містян. Традиційно ознайомитися з рішеннями сесії можна на сайті Чернігівської міської ради.